Нервовисно в сучасних умовах, ну, дуже складних, можна сказати, економічна криза, вона так наближається до прірви. Як можна підприємцям, виробникам, малому середньому бізнесу якось, ну, втриматись на плаву? Можливо, треба якісь з боку держави, якісь законодавчі норми ухвалити нові, або, ну, хоча економіку не можна регулювати в ручному режимі, але можливо якісь застосувати важелі, які владного впливу. Що стосується, безумовно, що стосується сьогоднішнього дня і ситуації з бізнесом, це достатньо складна ситуація. Ми коли спілкуємося з бізнесом, то більшість на сьогоднішній день говорить, що ми вже не говоримо з позиції розвитку, ми говоримо просто з позиції виживання, щоб зберегти фірму, щоб не втратити клієнтську базу, щоб не втратити персонал, і дуже багато підприємств вони переходять на такий ощадливий режим роботи. Тобто люди, щоб людей не звільняти, переходять на 4-денний робочий тиждень, на 3-денний робочий тиждень, і люди на це погоджуються, тому що люди теж розуміють, що ситуація достатньо складна. З позиції держави, безумовно, ми не можемо говорити про ручне регулювання економіки. Ми ручне регулювання мали, слава Богу, вже не один рік, і ми бачимо насправді до чого в цьому плані доходить. Безумовно, що держава має можливість впливати на стан підприємництва, на стан інвестиційної привабливості і регіону окремо, і країни в цілому законодавчою базою. І, напевно, ми маємо нову Верховну Раду, достатньо оновлену, можливо, варто думати про те, що мають трішечки мінятися правила гри. На жаль, ми, якщо говорити на загал, про, в першу чергу, про середній і дрібний бізнес, ми не говоримо про, скажімо, великий бізнес, який десь в якихось моментах зливався фактично з владою, ми мали таку фінансову олігархічну якусь структуру, яка фактично керувала багатьма напрямками держави. Якщо говорити на загал про бізнес, то, напевно, держава повинна розуміти, що вона має ставати партнером бізнесу. Це не має бути протистояння, це не має бути хто кого, це має рухатися в одну сторону. Тому що якщо ми будемо далі працювати як лебідь, рак і щука, то, напевно, те, про що дуже багато говорять зараз експерти, що ситуація така достатньо критична, і України як країни може не стати. Дуже цього не хотілося. І в цьому плані законодавчому, як нам, ну, це моя суб'єктивна позиція, виходячи, скажімо, з свого якогось розуміння, виходячи з спілкування з бізнесу, мають все-таки мінятися правила гри, вони мають бути прозорі, вони мають бути рівні для усіх. Має зникнути зарегульованість бізнесу. Бо дуже часто бізнес каже, та не треба нам допомагати. Дуже-дуже багато коли приходять, кажуть, чим держава може допомогти бізнесу. Мені здається, що на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли насправді бізнес допомагає державі. Тому що ми бачимо, скільки появилося волонтерів, ми бачимо, скільки йде допомоги і людям, переселенцям з зони військових дій. Ми бачимо, скільки збирається допомоги, відправляється знову ж таки на схід України, як допомога нашим бійцям, які воюють. Тобто люди, малий бізнес, середній бізнес, в якійсь мірі фактично на сьогоднішній день перебрали на себе функції держави. Вони не просять держави щось дайте. Вони виконують дуже багато роботи і ті функції, які мала б загалом виконувати державу. Просто не заважайте, не заважайте таким чином. Зробіть зрозумілі прозорі правила гри. Зніміть дуже багато різних дозвільних процедур і так далі. Те, що для того, щоб отримати дуже часто дозвіл, ти маєш дуже довго ходити, багато витратити часу і так далі. Знову ж таки, що стосується податкового законодавства. Ми з однієї сторони маємо спрощену систему оподаткування. І дуже часто з позиції багатьох і податківців, і інших, скажімо, людей, які, можливо, не працювали ніколи в бізнесі, які говорять про те, що ну як це так може бути, він веде бізнес, платить 200 гривень і все. А те, що він, людина, яка при цьому, значить, людина з зарплати платить також прибутковий податок не менше, ніж 200 гривень. Але людина приходить на роботу. Вона знає, що їй має бути забезпечене робоче місце, тепле, з оргтехнікою, з усіма зручностями. Людина, яка вийшла в вільне плавання, їй ніхто нічого не забезпечує. Крім тих 200 гривень податку, вона отримує різні дозволи, погодження і так далі, за які сплачує. Якщо вона бере на роботу людей, вона виплачує заробітну платню і сплачує також податки на цю зарплату. Вона отримує якісь приміщення і тому подібне. Тому, напевно,
коли ми говоримо про дрібний бізнес, його варто підтримувати і підтримувати одночасно і бізнес, і територію, де цей бізнес працює. Мені, наприклад, дуже не подобається підхід, що стосується розподілу податків. Ну, напевно, це теж питання такої відповідальності різного рівня влади. Має існувати принцип субсидіарності. Тобто ті питання наверх мають віддаватися тільки ті питання, які не можуть вирішитися на певному рівні. А в нас все дуже часто виходить навпаки. І ми маємо ситуацію абсолютно, мені здається, неправильною, коли, скажімо, бізнес розташований, веде свою діяльність в Чернівецькій області, але юридично він зареєстрований в Києві, в Дніпропетровську, відповідно, податки уходять туди. Але при цьому він використовує робочу силу цієї області, він використовує інфраструктуру цієї області, там його фури, які привозять товар чи сировинні матеріали, б'ють наші дороги. Напевно, важко переходити до такої системи, коли нема питань, ти можеш бути зареєстрований де завгодно, але ти ведеш підприємницьку діяльність на цій території, будь добре, частину податку на прибуток ти маєш сплачувати місцевий бюджет. Тоді і місцева влада буде зацікавлена власне в розвитку бізнесу на своїй території, тому що ми на сьогоднішній день не маємо такої прив'язки. І нас навіть на скажімо, в Чернівецькій області нас дуже багато підприємств, які зареєстровані в інших регіонах і податки сплачують. Знову ж таки, ми маємо прибутковий податок з доходів громадян. Тобто це те, що я, те, що ви сплачуєте з своєї заробітної плати. Куди воно уходить? В центральний бюджет. Воно уходить не центрально, воно розподіляється, воно уходить десь місцевий бюджет, але місцевий бюджет там, де зареєстроване це підприємство. Має бути інший підхід, має бути місцевий бюджет там, де ця людина проживає. Так як, власне, відбувається в європейських країнах, щоб не підприємство, роботодавець утримувало податок і перераховувало, а я, як громадянин, я маю свої доходи прийти в кінці року заплатити податок. І заплатити податок туди, в ту територіальну громаду, де я проживаю. І тоді буде абсолютна зацікавленість місцевої влади створювати якусь інфраструктуру. І буде можливість, будуть якісь кошти розвивати власне ту територію, де людина проживає. Бо ми маємо при великих містах дуже багато, скажімо, сіл, де люди працюють в містах, але проживають в селах. І ніби людей багато, але сільський бюджет сам по собі він коштів не має, і він має ходити просити, що а дайте, бо треба утримувати дитячий садочок, бо потрібна школа, бо потрібна якась соціальна інфраструктура. Якщо людей багато, то значить потрібні якісь дозвільні заклади і так далі. Тому, напевно, в цьому плані у нас дуже все пов'язано. І, на жаль, коли десь по багатьох моментах спілкуєшся, у нас законодавство, воно пишеться так по вертикалі. Маємо там фіскальну службу зі своїм податковим кодексом, маємо бюджетний кодекс, маємо там ще якісь закони, які є відомство, є закони. Чи перетинаються ці закони? Чи вони між собою узгоджуються? Чи є якась синергія в цих законах? Дуже часто немає. Вони дуже часто між собою десь один іншому суперечать, і це теж проблема. Скажіть, от торкнули тему валюти. Ну, ми бачимо, який зараз курс. На жаль. Так. Які можуть бути критичні курси для бізнесу? Адже ці скачки, ну, вони ніяк не сприяють ні розвитку бізнесу, ні в кінцевих споживачам, тобто звичайним людям. Мені здається, що бізнес просто вже тримається з останніх сил, тому що якісь певні критичні моменти, напевно, вони вже перейшли. Більше того, такий дуже проблемний, дуже болючий момент – це непрогнозованість. Бізнес не може абсолютно нічого прорахувати. А крім того, ось цей, ну, мене дивує, чесно кажучи, політика Національного банку. Тому що в цій ситуації мало би все-таки якимось чином регулюватися певні моменти, і ми мали би розуміти, що бізнес все-таки потрібно підтримувати. Якщо бізнес займається імпортом і експортом, якщо він, скажімо, ввозить якусь сировину, виробляє якусь продукцію і в подальшому цю продукцію експортує, то ми маємо таку нонсенсу ситуацію. Він отримує виручку у валюті за реалізований товар, він її зобов'язаний 100% продати,
А потім, щоб розрахуватися за поставлену суму, йому треба купити. І він втрачає. Бо він платить банку послуги за продажу валюти, він платить банку послуги за купівлю валюти. І ми чудово розуміємо, що, напевно, ціна продажі буде нижча, ніж ціна купівлі. На жаль. Тим більше, що він може сьогодні продати цю валюту, верніше банк йому продасть, його ж ніхто не питає, йому просто цю валюту продають. Прийшла, продали. А через день, через два, по якій ціні він купить цю валюту? Тобто питання позиції Національного банку, воно звичайно, що воно в мене викликає питання. А що стосується критичної точки, мені здається, що вона для бізнесу вже наступила, і це дуже дуже багато десь бізнес та власника, чи напевно десь які пересічні люди, вони от там якийсь мали такий запас міцності. Вони на ньому працюють, тому що коли ми спілкуємося з бізнесом, який працює на внутрішньому ринку, який має імпорт-експорт, вони в такому достатньо складному становищі, і вони кажуть, що ми просто використовуємо у нас десь якісь наші запаси обігових коштів, десь якісь запаси отриманого прибутку. Просто для того, щоб втриматися на ринку, для того, щоб не збанкрутувати, для того, щоб не піти. Наскільки вистачить бізнесу? Великий знак питання, звичайно. Наостанок, чи є зараз ще мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу? Адже підприємці кажуться, що їх як перевіряли, так і перевіряють. Безумовно, що то знову ж таки, що стосується перевірок, на жаль, ми маємо з однієї сторони задекларований мораторій на перевірки, з іншої сторони, на жаль, на сьогоднішній день, хоча був кілька років тому прийнятий закон, який регулював проведення перевірок контролюючими органами, то наш закон написаний, в законі є винятки. І закон написаний, коли ти читаєш закон до кінця, то виявляється, що даний закон не стосується. І далі йде перелік структур, яких це не стосується закон. І коли говориться про мораторій, то цей мораторій певна частина контролюючих органів підпадає, а певна частина, на жаль, не підпадає. Я навіть не знаю, як, чесно кажучи, як це назвати, тому що починати на сьогоднішній день перевіряти бізнес, який ледве виживає, бізнес, якому не повертається, наприклад, там податок на додану вартість, і безумовно, що це вимивання обігових коштів підприємства. Якщо ми чудово розуміємо, зараз ситуація трішки в цьому плані покращилася, але є багато підприємств, які ще з минулого року мають переплату по податках. Тобто їх прогинали, їх заставляли сплачувати податки авансом. І фактично доходило до такої ситуації, коли підприємства працювали на кредитних коштах, авансуючи при цьому на півроку, на 9 місяців, сплачуючи наперед податки. Спілкування зараз трішечки ситуація десь по якихось підприємствах покращилася, тобто такого видавлювання авансів немає, але тим не менше підприємства достатньо складно. І тому, напевно, має мінятися не просто десь якісь, дуже чесно кажуть, ми приймемо закон. Закон один нічого не допоможе. Має мінятися взагалі система співіснування держави, як держави і бізнесу.